Вітаю на телеканалі Віка. Знову політична програма «Дієві особи». Нагадую, ми працюємо виключно у прямому ефірі. Сьогодні гість студії – кандидат у народні депутати України по одномандатному виборчому округу номер 197 Віктор Корж. Вітаю вас, Вікторе Петровичу. Вітаю всіх. Ну і, шановні глядачі, хочу ще до вашого відому надати таку інформацію. Сьогодні у прямому ефірі Віктор Корж відверто відповідатиме на мої запитання. Дієві особи обіцяють вам чимало несподіваних сюжетів, а також знайомств із новими кандидатами. Глядачі також зможуть задавати свої запитання кандидатам згодом. Ну і завершиться телевізійний марафон передвиборчих обіцянок 28 жовтня у неділю у проєкті «Ніч виборів». Тож не пропустіть. Ну а зараз до розмови. Вікторе Петровичу, напереду сьогодні виборів точиться багато розмов про дотримання демократичних норм. Як ви вважаєте, як ви оцінюєте перебіг передвиборчих перегонів? Чесні, нечесні, прозорі, непрозорі? Ну і чи є у вас припущення щодо можливого фальшування у день виборів? Ви знаєте, дійсно, прийшов час говорити правду. Я завжди її намагався говорити. І хотів би сказати, що якщо в перші місяці передвиборна кампанія йшла більше-менше в фарватері демократичному, то, як кажуть, на жаль, зараз це нагадує який-то суцільний безпреділ в нашому окрузі. І нічого схожого на демократичні і такі дійсно сучасні перегони, такі перегони, до яких закликає президент нашої держави Віктор Федорович Янукович, не відбуваються. По-перше, включились брудні технології. Знаєте, я працюю півроку, і я побував майже у всіх трудових колективах, у всіх селищних громадах і не по жодному разу. Мене бачили тисячі людей. Ніхто не скаже про мене, що я когось облив брудом чи я когось образив. Я виключно присвятив свою кампанію доведенню своєї програми, її удосконаленню цієї програми відповідно до прохань, розмов, вимог громадян. І фактично про мою роботу постійно звітувався. Мої опоненти, на жаль, вдалися в тяжкі, як кажуть, на останніх 3 тижнях. І якщо один з кандидатів у депутати просто займається суцільним підкупом громадян, голів селищних рад, подворний обхід зараз робить, роздаючи по 200 гривень, другий кандидат депутати сказав про те, що отримав 3 тисячі доларів хабаря за підготовку чорного піару стосовно мене. І я, ви знаєте, прожив 55 років, вперше про себе дізнався, що я, оказується, друг пана Деладжі, якого я не бачив в своєму житті жодного разу, по телебаченню тільки, що я продав палац спорту у Києві, який, слава Богу, працює на наших дітей, на спорт український і сьогодні. Що, оказується, з Леонідом Даніловичем Кучмою ми в артеку розбещували дітей. Тобто, знаєте, я навіть не можу дати оцінку. У мене не вистачає словарного запасу, щоб це прокоментувати. А якщо ще більш серйозно, більш чесно, то я хочу заявити сьогодні, що на нашому окрузі готується тотальна фальсифікація виборів. Замінюються вже вкотре склади дільничих комісій, окружної комісії. І за моїми даними, це робиться не в останній раз. І, на жаль, ті чиновники досить високого рангу, яких би я назвав збоченцями політичними, сьогодні сприяють цьому. І я, користуючись нагодою, звертаюся до правоохоронців, до керівників правоохоронних відомств Черкащини. І, до речі, скажу, що я звернувся вже до голови Служби безпеки України, генерального прокурора та міністра внутрішніх справ посприяти в тому, щоб розібратися з тими процесами, з цим хабарництвом, з цими подачками, які розносяться. Це абсолютно не відповідає, ще раз повторюю, тому завданню, яке поставив перед владою президент України, і не буде сприяти підвищенню іміджу нашої держави у світовому, зокрема, європейському співтоваристві. Фактів досить багато, я їх виклав, і я хотів би, щоб влада сьогодні, яку особлюють конкретні персонально особи, здійснила термінові заходи по наведенню порядку на 197 окрузі. Вікторе Петровичу, з якою програмою ви йдете? Що ви пропонуєте виборцям, що їм обіцяєте?
Ви знаєте, я хочу сказати головне, що основою моєї програми є сприяння в реалізації реформ президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича. Я вірю в ці реформи, і я буду все робити для того, щоб допомогти їх реалізувати якомога швидше. Бо український народ чекає цих реформ, український народ хоче краще жити. Я є автором 23 законів України. Я пишаюсь цим. І я переконаний, що я, як народний депутат України, який підготував стільки законодавчих актів, які прийняті нашим головним органом законодавчим, і ті практичні дії, які за ними, як кажуть, слідують, це все моя, ну, певний мій внесок у державотворення. І я хотів би досвід, який я набув в уряді, у Верховній Раді України. Я працював у 3 слідчих комісіях з дуже непростих питань. До речі, із питань певних морально-етичних порушень депутатів, з питань непотрібної вакцинації наших громадян, яку ми зупинили, велику біду зупинили, я керував тією комісією. Може, наші глядачі пам'ятають про загиблого Антона Яценка, який на Донеччині помер від непотрібної абсолютно йому вакцинації. За підсумками цієї комісії народився новий закон про імунопрофілактику населення України, був звільнений міністр охорони здоров'я Князевич, який припустив такі порушення. Остання комісія – це комісія, яка повернула унікальний завод «Індар», який випускає інсулін і не тільки здатний забезпечити всю Україну, а ще й експортувати цей потрібний лікарський засіб. Сьогодні Міністерством охорони здоров'я призначений державний керуючий цим підприємством. Тому мені не соромно за свою депутатську діяльність, і я хотів би все зробити для того, щоб прискорити рух нашої держави вперед, для того, щоб прискорити реформи. Один з пріоритетних напрямів вашої діяльності – це популяризація спорту, фізичного виховання в країні. Які проекти зараз діють, або ж, можливо, які будуть найближчим часом вже розвиватися? Дійсно, я і лікар, я і спортсмен. І, ви знаєте, суперечності нема ніякої. Все це складає одне дуже об'ємне поняття – здоров'я нації. І сьогодні тільки таблетками чи іншими процедурами, ліками не зробиш націю здоровою. Націю треба виховувати здоровою. Тому великі зусилля, як віце-президент Національного олімпійського комітету, прикладаю для будівництва, для популяризації, пропаганди спорту. Своїми силами, силами фонду свого, своїх друзів, я відкриваю 5 об'єктів спортивних сьогодні з володарем золотого м'яча Ігорем Білановим. У Руській Поляні, самому спортивному селі Черкащини, ми відкрили прекрасну спортивну площадку і стандарт УЄФА. Приїхали зірки київського «Динамо», було велике свято. Ми будемо і продовжувати цю роботу, але силами будь-якого окремого народного депутата державну політику не зробиш. Тому я кілька місяців за дорученням президента пропрацював над підготовкою загальнодержавної програми закону про розвиток фізичної культури і спорту. І з наступного року реалізація цього закону розпочнеться. І я не хотів би сьогодні говорити про олімпійські навіть ігри, про, як кажуть, заоблачні висі. Я хотів би, щоб громадяни знали, що квінтесенцією, основним акцентом цієї програми є саме будівництво спортивних споруд у містах, біля шкіл і в сільській місцевості. Це дуже важливе завдання, бо, на жаль, ті села, які сьогодні потерпають, де розвалені палаци культури, де нема сьогодні спортивної інфраструктури, де застаріла бібліотека, вони приречені. І ми сьогодні, представляючи владу, будемо робити все, щоб відродити села. Тому я ініціюю програму «Сільський клуб», щоб вона була врахована в обласному бюджеті. Бо тубільці, гельмязів не можуть більше чекати на зволікання стосовно відродження їх культурних і духовних традицій. І я хотів би сказати, що ці питання, і інші гуманітарні, освітянські, і багато інших, як і ті питання, які турбують всіх черкащан, це ганебний стан доріг, незавершена газифікація, неякісні адміністративні послуги. Всі ці низки питань, вони увійшли у проекти соціальних угод, які я сьогодні закінчую підписувати з Золотоножським районом, Канівським і Черкаським. І я хотів би, щоб наші громадяни знали, наші виборці знали, що ті депутати, які морочили голову
десяток років, які багато чого обіцяли, нічого не зробили. А тепер за півроку до виборів знову з'явились і знову завалюють їх популістськими обіцянками. Невідомо звідки взявшимися тіньовими, як я переконаний, коштами, бо декларують копійки, а роздають мільйони. І ще раз звертаюсь до правоохоронців, зверніть увагу на походження цих мільйонів, які роздаються по нашому округу. Я хотів би сказати, що ті соціальні угоди, які ми підписали, це дійсно опрацьовані документи, з якими ми узгоджували у всіх селищних громадах, районними радами, районними адміністраціями. І це чесний, прозорий документ, який ураховує всі болючі питання. Ми опублікуємо їх у всіх районних газетах. Там є механізм реалізації, і я хочу, якщо буде довіра до мене у громадян, першим законом, який я буду опрацьовувати, це закон про порядок звітності народного обранця, обранця від мажоритарного округу і порядок його відкликання у разі невиконання ним своїх передвиборних обіцянок і невиконання їм своїх депутатських обов'язків. Я вважаю, що це один з головних законів, який сьогодні потрібен, з тим же остаточним прийняттям закону про скасування депутатської недоторканності. І користуючись нагодою, хочу сказати, що я ще рік тому відмовився від всіх пільг і попросив про це офіційно голову Верховної Ради Володимира Михайловича Литвина. Так що я особистим прикладом це демонструю. А ті громадяни, відомі депутати з нашого округу, які попросили у Верховної Ради 38 тисяч матеріальної допомоги, а сьогодні поводять себе таким чином, я думаю, що це, знаєте, ті граблі, з яких вже потрібно черкащанам вставати. Ну і зараз, Вікторе Петровичу, ви маєте 2 хвилини регламентованого часу, аби звернутися до глядачів, до виборців. Ну і коли він час біжить, я вас, на жаль, перерву. Прошу. Шановні черкащани, ви мудрі люди. Традиції, які є на Черкащині, вони одні з кращих. І духовність, і культура, і козацький дух – все це притаманне на Черкащині. І сьогодні ці Санта-Клауси, які ходять і посівають брудними коштами, ну, на ваш розсуд, їх діяльність. Можна взяти ці гроші, бо вони вже давним-давно украдені у вас. І мені, ну, дуже не хочеться сотні раз ще чути про те, що ставки не ваші, мисливські господарства не ваші, береги дніпровські не ваші. Все Маркіза Карабаса, як у тому мультиплікаційному фільмі. Я хочу, щоб ми будували з вами чесну і прозору політику. Я не олігарх. Я людина, яка може відповісти вам за кожен день свого життя. Я займаюся освітянськими питаннями, питаннями здоров'я нації. Я хочу з вами будувати нормальну, чесну, прозору політику. Моя політика – це ви, це ваші інтереси. А політикани, які вкотре хочуть вас задобрити, які вкотре хочуть вас ввести в оману, попрощаються з вами ровно 1 листопада. Нічого спільного у них з вами немає. Я хочу, щоб ми не говорили про партійні якісь догми. Я не хочу, щоб ми займалися закликами. Я хочу, щоб ми займалися конкретними справами, відповідально відносились всі до всіх, і щоб нікому з нас, ті, хто представляють владу, ті, хто є громадянами України небайдужими до своїх батьків, до своїх дітей і онуків, будували спільну політику. Бо якщо не зробимо ми це ми з вами, то за нас це зроблять отакі ділки, політикани і так звані олігархи. Дякую вам за увагу і сподіваюся на наші з вами спільні розумні рішення. Ну і ми маємо ще 30 секунд. Скажіть, будь ласка, чи будете голосувати? Я сподіваюся, що будете. І як ви це робите? Коротенько скажіть, традиційно з родиною чи самостійно? Я буду голосувати. Ну, для мене цей рік такий незвичайний. Я сам фігурант виборів, але моя сім'я завжди голосувала. Моя сім'я проголосує за партію регіонів, як і я. Вікторе Петровичу, дякую вам за участь у ефірі, дякую вам за відверті відповіді на мої запитання. Для глядачів нагадую, це була політична програма «Дієві особи». Ми працювали у прямому ефірі щодня цього тижня. «Дієві особи» разом з вами будуть щовечора. І гостем студії, нагадую, був кандидат у народні депутати України по одномандатному виборчому округу номер 197 Віктор Корж. І «Дієві особи» обіцяють вам чимало несподіваних сюжетів, чимало гостей, нових кандидатів. Глядачі також можуть ставити свої запитання. Фіналом усього цього стане проект «Ніч виборів» 28 жовтня у неділю. Отож, на все добре і до зустрічі. До побачення.